Прогноз погоди на вівторок, 20 грудня. Схід сонця – 7 година 32 хвилини. Захід – 16 година 7 хвилин. Місяць у Діві – продовження 21-ї місячної доби. За народним календарем, 20 грудня вшановується пам'ять святителя Амвросія. У минулі часи цей день ніби підводив підсумок під святами року. Яка погода була у цей день, така буде і в січні. Мисливці мали свою прикмету в день Амвросія. Збираючись на полювання, вони спостерігали за собакою. Якщо вона починала валятися у снігу, йти на полювання було не слід. За метіль у дорозі застане. Стихійних явищ на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури у Миколаєві – мінус 17,5 – був зафіксований у 1946 році, а найвищий – плюс 11,6 – у 1982. А ось якою буде погода 20 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 20 грудня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці піде дрібний сніг, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. На дорогах – ожеледиця. Вітер північно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищиться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 72%. В Миколаєві нічна температура – мінус 1 градус, а в день – плюс 2 градуси. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується 0-2 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 0 до 3 градусів з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.